Більше 50 кілограмів печива та пиріжків щодня випікають у їдальні одного із ліцеїв Житомира. Готову випічку передають військовослужбовцям. За словами кухарки Валентини Кулівець, від Великодня на виготовлення смаколиків для воїнів використали тонну борошна. В нас паски були, завжди пекли паски, пиріжки, все-все обігрівали серця нашим захисникам. До 20 мішків муки ми вже перепекли, відправляючи нашим захисникам. Щодня для випікання печива та булочок працівниці їдальні замішують понад 60 кілограмів тіста, формують та випікають. Весь процес займає більше 3 годин. Ми сьогодні для наших захисників печемо печиво, були пиріжки з яблуками, з родзинками, з джемом. В день ми випікаємо 20 кілограмів печива, це називається печиво, це пісочний наспів. І 40 кілограмів пікають пиріжки. Готове цукрове печиво, пиріжки із солодкими начинками пакують у коробки разом із листівками для воїнів. Такі листівочки, щоб їм було приємно взяти і прочитати звідки, тому що ми не єдині це все печемо. Вся Україна, всі школи, всі садочки печуть, всі ліцеї, вся Україна пече і підтримує наших воїнів. Печиво та пиріжки тричі на тиждень забирають волонтери. У нас свої волонтери з машинами, вони все це забирають через день і везуть в волонтерський центр. А там вони вже відправляють, коли в наш госпіталь, коли в Бахмут, коли в Ізюм, ну куди вже там їм потрібно. Ми не знаємо, куди наша продукція йде, але йде по всій Україні, всім нашим воїнам. Ірина Остапчук, Олексій Черков. Новини на Суспільному.